Ufal. Ufal Eşref Hakimi. Orta ceza sahasına gol pozisyonu. Boşta kaldı ve gol! Kim attı? Одна спроба, але вона була заблокована. От той удар. І теж жодного удару в площину. Навіс! Нарешті! Завершення основного часу сьогоднішнього матчу. Передача на правий фланг. Ще на доріжку другий можуть дати футболісти Сенегалу. І вони забивають. Май м'яч. Проти збірної Камеруну. Куду, навіс, Найекамбі. Гол! Але він не забив. От підбирає м'яч Сове. Назад на Фадеру. Гравець Генка. Яку передачу у Конор Джало. 1-1! Передача, і тут Сесай віддає на Колі. Колі забуває одразу після виходу. Чато. Чато прострілює і м'яч залітає у ворота. Камерун рахунок зрівнюється. Одна зі збірних продовжує триматися. Нкуду навішує. Удар. Гол! У календарному 2024-му штрафний удар. Для чорних антилоп Фредді виконує подачу момент і м'яч у воротах. Перший шар. Не було би заробити стандарт. Ідеально, звичайно, забити, але хоча б заробити стандарт. Удар! Не з першої спроби воротар. М'яч. Çift yumruk kaleci Mandrea'dan. Şimdi uzaklardan bir şut. Savunma kısa kaldı. Bir vuruş ve gol! Oynadı Akapo. Akapo. Akapo cezası içine Akapo'ya da çıkardı. Şut. Topa da gol! Barajın altında şimdi. Yere yattı. Yerden gelebilecek herhangi bir tehlike için ceza sahası. Şut topalarda pozisyon. Ekvator Ginesi geliyor. Jose Machin sağına verdi. Şut topalarda gol! Asu'ya attı, önüne gitti. Indika'ya geçti. Asu'ya vurdu. Çevirmek ikinci pozisyon. Topalarda gol! Зміни ще з групи не вийдуть, шансів піднятися навіть на третю сходинку немає, але Гвінея-Бісау виглядає непогано, і зараз Гвінея-Бісау забиває у власні. Дивимося за пенальті, Джордан Айю проти Івана Урубала. Айю дуже спокійно. Цього разу вже намагається. Жені Катаму. Пробиває і пробиває. Впевнено, точно. Жені Катаму біля м'яча. Подача від нього на дальню стійку. Удар! М'яч у стійку! Навермій башарди. Ceza sahasında Santos çevirdi içeriye. Mendes kafayla indirdi. Tavares döndü vurdu ve gol! Karşıladı. İkinci top bir kez daha Mısır'da. Ceza sahasında Egazi pasını verdi. Sol çapraz şut ve gol! Ters kanada doğru uzun top. Mustafa Muhammed aldı önüne. Mustafa Muhammed! Ceza sahasında Samedo çevirdi içeriye kaleci. İkinci pozisyon. Tek şehir, tek şehir!